без обвиняемого и с адвокатом за госсчет. В Оболонском райсуде Киева прошло очередное заседание по делу о госизмене Виктора Януковича. Слушание длилось всего 20 минут. За это время новый адвокат беглого гаранта, юрист Центра бесплатной правовой помощи Виталий Мишечек, убедил суд дать ему 3 недели, чтобы ознакомиться с делом. Напомню, госзащитника Януковичу предоставили, когда он отозвал своих адвокатов. Я не маю фізичної можливості ознайомлюватися з 4 томами кожен день. Це все одно, що прочитати 4 книжки по 250 сторінок за день. Мені треба поспілкуватися буде з самим Віктором Федоровичем Януковичем, а також з попередніми захисниками, для того, щоб в нас не різнилась позиція по справі. Наступне судове засідання відбудеться 3 серпня. Я вважаю, що ми почнемо вивчати матеріали кримінального провадження з доказів зі сторони обвинувачення. Всі наявні докази, ми вважаємо, що їх достатньо для доведення вини обвинуваченого Януковича. О 34-летнем Виталии Мишечке известно немного. Родился в Донецкой области, юридическую практику начал 5 лет назад. А перед этим успел поиграть в составе мариупольского футбольного клуба «Азовсталь».